інтереси Порошенка, який не хотів світитися, не хотів пояснювати. В політиці це ж дуже невигідно. Він купив за 4,5 мільйонів картини там на аукціонах, заплатив з офшору. Якби там був Порошенко, його б запитали, а як там опинилися твої гроші на цьому офшорному рахунку? Він скаже, ну ви знаєте, я шоколад продаю через офшори. Тоді виникає питання, так ти що, уникаєш сплати податків в Україні? Ти ж був міністром економіки України, ти міг поміняти це податкове законодавство невигідне на таке, щоб можна було не уникати сплати податків. Так ти, виходить, уникаєш сплати податків, ти, виходить, намагаєшся обдурити своїх громадян. Так який же ти політик після цього? Ти барига. І все. Ти кінець політичній кар'єрі. Тому він і не вказував себе як кінцевого бенефіціара. Але зараз він, звичайно, буде грюкати там кастрюлями, казати, що він подає в суд. Нехай подає. Буде уважно на це все дивитися, як він на ОСІ РОПІ подасть.